Вітаю вас в Амстердамі, KubeCon'23 року. Ми підготуємо для вас зі Стасом найцікавіше, що було в ці дні. А також спробуємо зустрітися з цікавими людьми. Привіт усім! Сподіваюся, основні сесії KubeCon будуть такі ж гарячі, як і попередні 2 дні Special Session. One of my friends is actually trying their hand at a new business. They tried growing a server farm, but ironically they couldn't raise any seed funding. One other really interesting thing that getting settled into my role and taking a look at all of the data that we have on GitHub and within our discussions and other forms of interaction are... Бо там ще у хашикорти якісь паті? Не знав. Ой, тут? Ancienne en fait, que j'ai fait aussi bien en application que j'ai... Yeah. Okay, let it go flat again, see if that's okay. You can make a decision what goes to where. Or for example, search that. That's a literally all the Postgres. We do more like the infrastructure know anything about Cilium? Yes. Hi. You? Hi. Hi. Would you like something? Yeah, I would like something. I would like It's a little bit unbalanced. Стаса, давай з тобою, я пропоную пробіжатися по графіку, тобто що запланували. Почнемо спочатку. На 6:30 була група Fun Run, це зазвичай на KubeCon зранку роблять пробіжку. Ми з тобою зробили пробіжку з нашого готелю до... Десь 45 хвилинок, да, ми пройшлись. То можна сказати, що зробили. Окей. Да. Далі був Keynotes, тобто відкриття Далі конференції. був брекфаст, сніданок, але він не для нас, тому що це лише для жінок був. А, там така фішка, типу, no binary, да? Да. Суто леді. Да. Окей, що в тебе в календарі є? Я вже визначився, я піду на Argo CD Core, скоріш за все, або Opentelemetry. Ага, окей. Ну, в мене так, Flux Beyond Git, тобто все про Gitops і таке інше. Далі в мене було заплановано hands-on web від WebAssembly Microservice for Kubernetes. Потім Hackers Guide for Kubernetes, Argo CD Core. Це нова така штука, тобто без всього лишнього, чисто CD Core на Kubernetes Gitops Agent. Далі в мене був
Understanding Systems від Opentelemetry, то що в тебе. Але він одночасно буде йти, скоріш за все, ми розділимося, да, а потім подискутуємо, поділимося експірієнсом. Дивись, ми в шоу-кейсах підходили, і в мене заплановано Love, Death and Robots. Це Boston Dynamics з роботом, який управляється якась рука на базі контейнерів і Kubernetes. На базі Kubernetes підемо обов'язково. Да. Що в мене ще? Life Without Sidecars. Це і BPF. Так, цікавий доклад. А ще у нас є в цей час, коли буде йти Opentelemetry, Contrib Fest, Crossplaying, Accelerate New Features. Доповідей дуже багато цікавих, але розірватися не можна, тому в більшості кейсів ми підемо, де цікаві спікери, цікаві ідеї, щоб мати можливість відразу задати питання, поспілкуватися зі спікерами і ком'юніті. Ecosystem of a platform, which is Kubernetes, and make sure that everything works with everything. So going back to your discussion about Gitops, yes. Delta between just operating something versus building solutions on top to change the way the knob actually works. Ми маємо можливість поспілкуватися безпосередньо з розробниками, і сьогодні ти познайомив з Стефан. Я з ним познайомився у Берліні на воркшопі Хеліума, він його проводив, і ми багато з ним спілкувалися на Deep Dive Question. Дуже приємний спікер, і я запропонував їм провести шопи не лише там у Берліні, Парижі, там Мюнхені, а провести їх в Україні. We do is mostly networking, but not only. We also do observability. We do service mesh, cluster mesh, many things. Let's go! Навчатись, слухати цікаві доповіді. Футболочки міні. Так, міні-футболочки, міні-бікіні. А мініо, хто не знає, це продукт, який вам дозволяє підняти Object Storage у вашому Kubernetes кластері, не лише Kubernetes, і потім використовувати. Він повністю compatible з S3 амазонівським, може робити реплікації туди ж, і не лише S3 він підтримує зараз. We have a huge building here in Amsterdam. Yeah. We had one here in Amsterdam. So yeah, so why are you so happy? Simplify the data management with automation. Okay. Yes. There's a list of data services, right? The ones on orange are the ones on are deployed on VMs. The ones in blue are deployed in Kubernetes. You can deploy them on any of these infrastructures. You're basically infrastructure independent, including on-premise. You don't have to do it yourself. I mean, you can obviously use Terraform yourself and can set up any kind of infrastructure yourself. But then what about backups? What about monitoring and all that kind of stuff? So you need some kind of automation. Obviously, you can create your own optimization, or you use ours. Artificial intelligence or machine learning algorithms to look at the data coming from multiple different sources, helping the responder when understanding what's the real problem. Exciting topic. GPT for DevOps is a way to get people in the door, but obviously ChatGPT is a concept
behind what we're talking about, large language models. Large language models have really changed the interaction between the humans and machines. Being able to have humans interact with natural language to a machine and get what they want by prompting it, that's actually the concept behind Kubiya. No. Це буде, мабуть, пізніше. Що цікавенького в тебе? В мене? Вже що ти знайшов цікавого? Зайшов на стенд Каліка Тайгера, поспілкувався з хлопцями, тому що я ж Каліка біг амбасадор. I suppose the main beauty about what we do is we detect, okay? There's other people detect as well, but we detect, we prevent, and we mitigate. That's kind of the beauty of what we do. There's nobody else out there that is doing it from start to finish how we cover it. And then on top of that, we've built our commercial offerings, Calico Cloud and Calico Enterprise. Зайшли на стенд Linux Foundation Certification, да, чуток їх поблеймили. Linux Foundation the worst if compared person or other training platforms. Поділилися експірієнсом здачі іспитів через PCI, кейсів і такого плану. Але, схоже, їм це не цікаво і платформу вони міняти не будуть. Такі висновки я роблю. Hello. Or XL. XL. Oh, thank you very much. Давай. Розпаковочка, друзі. Скоріше, як і вчора. Це один в один, майже. І сендвіч. У Барселоні було краще. Сендвіч, вафля, чіпси і якийсь салат. А пиво вже є? Пиво? Ні. Ми ж не п'ємо. Давали ваучери на один бокал пива, але по факту людям наливали більше. Listening to the metrics coming out of the F1 game. We are then streaming them in real time up to our observability platform, and we're able then to provide a real-time dashboard of the metrics that are emitted from the Formula One car. That car is emitting over 200 metrics. We're only showing a handful on the screen, but those are the important ones. You know, why does the real-time metrics matter? Because in the world of observability that we all live in today, you know, you need to understand whether your platform is running and it's running well and it's available, etc. And seconds cost dollars, basically. So if you can have that being done in real time, and in today's world in Kubernetes, etc., containers live and die very, very quickly. So being able to see that happening in real time is absolutely crucial. And this is probably the best demonstration that we can give of where real-time data really matters, because just like in Formula One, you know, they need to understand what is happening to the car within a split second, the same as you need to know what is happening with your applications in that same split second. Стас, да. чи важко з собою носити знання? Їх потрібно постійно підтримувати, тому що через півроку, рік знання уходять, якщо з ними не працювати, не рефрешити. Ну і технології в нашому світі дуже швидко змінюються. Слухай, а коли ти
шариш свої знання з іншими, ти втрачаєш їх чи набуваєш? Можна сказати, що в більшості кейсів набуваєш, тому що зазвичай підготовка до сертифікації або до івенту, де ти проводиш sharing knowledge або якогось воркшопу, ти прокачуєшся більше, рефрешиш знання, рефрешиш документацію, дивишся апдейти і занурюєшся ще більше в діпдайв. Тому проводити воркшопи, виступати з однієї сторони складно, з іншої це підвищує твій рівень, тому що ти готуєшся набагато більше. Тобто ти не втомився ще? Я ні. А чого ти? А я постійний енерджайзер, як мені кажуть. А чого ти розвалився на рожевій подушці, а? Да, а я просто дивлюся, куди нам далі йти. Ми зараз прийшли на кілька івентів, куди хотіли потрапити, але там все переповнене і не пускають. Ми пішли на інше, він також переповнений. Тому, друзі, якщо ви приходите на KubeCon і бачите, що цікава тема, приходьте буквально моментально, заходьте в зал. А ми поки випили каву, зарядили телефони і вже місць немає. Там питання в тому, що 10 тисяч квитків було викуплено майже за перший місяць, і тому тут доволі багато людей насправді. Тобто, якщо хочеш потрапити на класну сесію, треба десь за півгодинки, хвилин за 20 приходити раніше. Так, зараз ми пробували потрапити на 2 сесії. Це PlayStation по Kubernetes, траблшутингу, грубо кажучи. І людей стояло стільки, хотіло зайти в залу, що та ж кількість людей сиділа в залі. Щоб ви розуміли, ми пішли на KubeCon, на ArgoCore, там також не пускають, люди стояли, чекали. What the difference for the Flux? So there are quite a few differences from Flux. I mean, at our core, both of our products are about implementing Gitops, and I think both of them do an excellent job of that. Argo CD provides a strong sort of user interface, GUI and CLI experience to make it very visual for developers, particularly developers who may not be super familiar with Kubernetes. Flux focuses less on sort of the front-end system and works more on sort of core components that manage different types of GitOps. So it's just different focuses. They're both excellent tools. It just depends on what you need for your environment and your teams. Use like image registry for conciliation as well. So every time that you have a new tag, you can have a new deployment. So it's pretty cool. На роботів ми підемо раніше. Підемо раніше, тому що ми хочемо побачити цю штуку. Якусь роботизовану руку доклали, і вона управляється повністю на Kubernetes і, звичайно, з контейнерами. Подивимось, що це таке. Я б ще додав, ми прийшли на Opentelemetry доповідь, але її проводять Huawei. І Денис сказав, Huawei пішли звідси. Це прийдеться вирізати, але да, треба розуміти, що Opentelemetry – це ж про телеметрію, да? Да. Це шпигунські пристрасті, да? Можливо. Збір даних. Збір даних від Huawei. We see many companies today looking to move for Opentelemetry since it's vendor agnostic and it's becoming the industry standard for collecting telemetry data like metrics, traces and logs. That's also we highly bet on Opentelemetry to be what everyone uses, so we build our system on top of that. So I'm Eli, co-founder and CEO of Helios. So go to the website and try it out for free. Get helios.dev. Треба
було, знаєш, каву якусь. Да. Ти головне скажи, пристьобувався чи ні? Слава Богу. Да. Або ні. Я знаю твої консерни, тому ми з позитивчику почнемо. З позитивчику. Ну слухай, я їхав за мультикластером, і поки що я не знайшов такого чесного мультикластера. Я знайшов тільки якісь солюшени, які перекладаються на рівень вище і хочуть від тебе менеджмент кластер, який буде там тобі щось менеджити. Твої інші, як лів-кластера чи мінінг-кластера, кожен називає як хоче. Argo не вміє такого робити, Kubiya.ai вміє в мультикластер, ClusterNet вміє в мультикластер. Можливо, ці чуваки вміють мультикластер. Tenant control plane, so only the control plane part, the pod is on the admin cluster. Yeah. Admin or management cluster. Yeah. But just that part. The nodes are whatever you want. In GCP, in AKS, on vSphere, whatever you want. And you can move and migrate and backup and restore via Valero and so on between them. So, we can try to bust you. May I bust you? Yeah. Are you okay? Yeah. You're gonna be busted. Just a second more. Yeah. Are you ready? Yeah, I'm ready. Just wait for the camera. Oh! Слава Україні! Тому з одного боку, що мені сподобалося, бо це перший мій раз на KubeCon'. І вітаємо тебе. Дякую. Що мені сподобалось, це якраз частина організації, де вони розповідають про те, як CNCF працює, про всі групи, і що ти можеш кудись доєднатись. І я вже планую, в них є цей SIG мультикластер, я вже планую піти в SIG мультикластер і питати, що там, як, коли. Бо оця воно видно, що люди хочуть мати можливість піднімати багато кластерів і якось їх адекватно менеджити. Багато чого навколо цього крутиться, але поки що така ситуація, що кожен робить це так, як вони бачать. Якогось уніфікованого солюшена або немає, або я ще не знайшов, або тут не показали. Якщо так з позитива, багато стендів, багато доповідей, це вокруг екосистеми Kubernetes, це і зрозуміло, сервіс мешів і такого плану. Якщо порівнювати доповіді, наприклад, я брав участь у соло, день в понеділок були доповіді у них окремо. Так от вони дублювались тут потім. І більшість докладів, які були на Хеліумі, на соло, вони потім також розкривались на основних сесіях. Це такий кейс. Що не сподобалось? Не сподобався, ми прийшли на івент від ЦЕРНа європейського. Люди навіть люди навіть не готувались. І великий зал забитий. Але очікування одне, а по факту це було просто щось незрозуміло. І це було в дуже бізнес-тайм, перший повний день конференції, прайм-тайм. Ти на PlayStation зміг потрапити? На PlayStation я був. Давай порівняємо. Ми тебе про це не розкажемо, а ти розкажи, бо там був ажіотаж на PlayStation повністю. На PlayStation, я здається просто був до цього в цій кімнаті, тому такий FOSDEM стайл. PlayStation, вони фактично розповідали про тулзу від Google, вона називається Anynies, яка, і я так розумію, бо потім ми там щось спілкувалися, що ця тулза, вона фактично стандарт, якщо ти робиш гейм-сервер, якийсь будь-який, не тільки PlayStation і так далі. Штука в тому, що вона додає тобі рівень абстракції над твоїми подами, бо штука яка? Що якщо в тебе є real-time game сервер, тобто там, я не знаю, кімната в контрі, до якої підключені люди. На інфраструктурі це може бути якийсь один под. Але ж Kubernetes все одно, там законекшені, і оцей Anynies якраз додає оцю прослоєчку для того, щоб казати,
Ні, отут до цього тут законекшені люди, тут хтось грає, тому ми не будемо цей под трогати. І навіть якщо ти робиш, я не знаю, деплоймент, він почекає, поки там люди дограють, і потім вже звільнить цей под. Ну, знову ж таки, в них це custom ресурс, який називається гейм-сервер. Да? Він звільнить цей гейм-сервер, і він вже може бути там, ну, просто цей под іде. To clear my secrets from the source code, or what is this? Yeah, it's to allow you to get access to what you need. How it works? You clean the access and you get in. Stories and other R&D applications, making it simple for developers to get exactly what they need when they need it dynamically. Okay, you clean the keyboard, and after you finish with the keyboard, you can basically clean your headphones. Okay, and then after you finish cleaning the headphones, you actually clean your microphone with this one, and all of that is the Pono brush. Стас, як це, от ми з тобою розмовляли, що не дуже вистачило нам інновацій цієї конференції? Ну як, дивіться, багато доповідей було по сервіс мешу, ambient mesh, да, waypoint, який замінить або вже замінив там Envoy. І таких доповідей було просто дуже багато. І вони усі про одне і те ж розповідали. І потім ще дублювали на стендах того ж Гугла і інших вендорів. По факту, да? От якогось нового технологічного прориву не було. Про Ambient Mesh вже менше ніж рік кажуть. Я не пам'ятаю, коли почали, але давно. І були доповіді і соло онлайн, і тут, і вони всі схожі. І нічого такого проривного я не бачив. Але я рекомендую KubeCon, тому що це дуже велика ком'юніті, де можна поспілкуватись, задати питання і познайомитись з дуже цікавими людьми. Слухай, я хочу уточнити, це не заміна Envoy, це заміна сайткар Envoy. Сайткар Envoy, так. Він працює як демон один на ноді. Але тут у нас є таке питання. А що робити в High Available конфігурації? Один агент, він може впасти, у тебе все дропнеться. З Envoy у тебе є оверхед по ресурсам, але він в кожному поді. І там redundancy краще, і high availability. Да? І от тут багато питань стосовно цього рішення. The waypoint itself is actually a deployment, and it can be scaled up and down horizontally. So it's completely independent of the application. So you could have one app pod and have 100 waypoints. If that would be weird, but you could do it. You could have 10 waypoints to 100 pods. So it's completely independent of the app. It can scale up and down. In the, if you looked at any examples, I'm sure we were just using one waypoint because it's a demo, but it can scale up and down. Ну, я трохи доповню про ком'юніті, що дійсно це класно, бо був кейс на одній з доповідей. Там чуваки робили демку з Argo CD, Kivern і теж декількома кластерами. І прямо цей дядько, що робив доповідь, каже, я там щось конфігурував Kivern, в мене щось не виходило. А я потім подивився, що мейнтейнер, що головний мейнтейнер Kivern теж на конфет. Я пішов, його знайшов там десь. Допоможи мені там підлаштувати, все, він йому допоміг. І це дуже класно. Ком'юніті просто офігенно. Do you know Anton Babenko? Of course, yeah, Anton Babenko. We used to sponsor him from various things, and I did an episode with him, live coding with him. Yeah, he came to Israel recently. He came to Israel as well in the DevOps days. Yeah, we're a platform to manage all of your cloud deployments on top of infrastructure as code, and we do stuff like role-based access and cost monitoring and ephemeral environment and basically everything you need to do. Gitops, CI/CD on top of that. Тут така штука, я не знаю, це добре чи погано, що просто вже мачуріє оце всі ці ком'юніті, всі ці тузи. І, наприклад, немає жодної доповіді про Helm. Да? Що Helm це вже настільки
якась дефолтна, зрозуміла штука, що вже ніхто про нього не говорить. Те саме, я думаю, тому і є таке відчуття, що це вже, Kubernetes це вже не якась незрозуміла модна штука, яку там, а чи його сетапить, а чи не сетапить, ми ще подумаємо. А виходять банки, виходять CERN, виходять великі, те, що ми називаємо enterprise контори, кажуть, от ми ганяємо в своєму дата-центрі. My prediction is that Kubernetes will disappear in a couple of years, right? Now, it will not disappear in a way how that usually sounds. It will stay forever. It's just that it will disappear from the eyes of the people, right? Just as right now, if I ask people around here, and this is people more involved in ops and infra than many other places, if I say, do you know what is a hypervisor? Majority of people will tell me no, I don't know what it is. What the heck is a hypervisor, right? And everybody's using hypervisors, right? Every single time you create a VM locally on your laptop, you use Docker, there's hypervisor, right? Yeah. You create EC2 instance in AWS, there's hypervisor, and so on and so forth, right? And that's the future of Kubernetes. It will eventually become a building block of something that we are using, whatever that something is, and we will not even see it. It will disappear. It will never disappear, but it will be, its direct usefulness will be to very, very few individuals, right? Everybody else will be, hey, I need a database, or I need an application. Is it running? Yes, it's running, right? Для себе я виніс, що дуже багато зараз іде якраз про ресурси, бо дуже багато стендів тих, хто FinOps, як зекономити ресурси, як те саме ж про сайдкари. Вони ж теж кажуть, у нас тут оверхед, ми зробимо це на рівні ноди. І плюс було ще декілька, я не знаю, навіть, не з десяток, але багато було токів про environmental impact. Про те, як робити це не тільки, що я буду менше CPU там десь використовувати, а ще що буде, а я буду менше енергії використовувати, і тоді, тобто, вони це через environment просувають ці штуки, але ми ж розуміємо, що особливо в клауді всі ці ресурси, це ж гроші. І от про це дуже багато, і стендів дуже багато, і токів були багато. Так, тому що під егідою CNCF розвивається ще FinOps, як Linux Foundation, FinOps, і там багато компаній, і цей напрямок розвивається, не маленькими степами, кроками, а він просто летить. І компанії, які нові з'являються, дуже багато. І все вокруг FinOps дуже багато. I think the idea with KubeCon here is we're going to give you very granular visibility into your deployments, into your workloads that are running your Kubernetes cluster. And then once we have that insight into those costs that are being incurred, then we have tooling built in that can then optimize and look at different aspects of that cluster of those workloads. And then we can give you pointers on how to optimize those workloads to then get additional savings, get a little more work out of your clusters, that sort of thing. От я сьогодні був на доповіді Millennium банка, у них Uber, і у них під капотом кросплейн. І стосовно кросплейну також було кілька доповідей, є стенд кросплейна, і це як іде. А от базових речей, як там Helm, Customize, це by default. Але ми повинні розуміти, що екосистема Kubernetes вже настільки велика, і вона просто з кожним роком все більше і більше. І зайти в світ Kubernetes буде складніше і складніше. З однієї сторони, от ми ще так і дискутували, раніше Kubernetes що нам давав? Simplify deploy. Легко, а зараз security, контролінги, полісі, апдейти і складність рішення на Kubernetes вже не така проста річ реалізувати, коли почали вже реальні великі проєкти переносити, які мають complexity. І от тут є проблема вже. Kubernetes не такий простий, як він кажеться вам спочатку. If something is too complex for somebody doing something, that means that somebody is operating at a wrong level of abstraction, right? So somebody might say, hey,
For me, the right level of abstraction is that I'm going to compile my own Linux kernel, right? For others, that will be a distribution. For somebody else, that will be another layer and another layer and another layer, right? Complexity is almost never in the tools. Complexity is almost always in the level of abstraction that somebody chooses to use. Але я теж побачив запит на якось на якусь стандартизацію, якось причесати цей комплексіті. Оце якраз проєкт Kubella, який Alibaba розробляє, і там вже не тільки Alibaba його розробляє, де вони намагаються це якось стандартизувати, щоб це було Лего, да? Що є в тебе те, що ми там називаємо platform engineer, який робить ці кубики, а розробник він просто бере і каже, ага, от my application, і мені ще треба цих 2 кубика туди докинути, може якийсь object storage, може якусь базу даних, може там ще щось. А як ці кубики заімплементовані, це вже питання якраз до інженерів платформи. Це може бути якийсь RDS в клауді, це може бути база в самому Kubernetes, це може бути щось третє, я не знаю. I would like to manage a database in AWS, right? Now, from the ops perspective, that means that you need RDS, you need subnets, you need VPCs, you need a bunch of different things, right? But from the end user perspective, all that is irrelevant. I want a Postgres database. Don't give me all that subnets, VPCs, nobody knows what, right? So compositions help that. It allows you to define whatever you want to define, and then behind the scenes, it's managing certain resources. Ще я хотів би зауважити, тут є такий цікавий стенд компанії Huawei. От я біля нього проходив кожного дня багато разів. На стенді людей не було. Футболки як лежали, так вони і залишились. Валом їх. І люди не підходять. І це щось каже, так? Я таке ж саме помітив насчет Nginx. Ти замітив, що там людей не було? Так, і вчора ж F5 анонсували велике скорочення, звільнення були в Nginx і F5. Так, Nginx людей майже немає. Да? От є стенди старих компаній, де людей майже не було. А маленькі компанії, нові стартапи або сучасні нові продукти, біля них просто аншлаг був. І це от та ж сама історія, що компанія вона не повинна забувати, що потрібно розвиватись, інакше потім час дуже сильно... з Huawei там трохи інша причина. Там політика, так, да, але Nginx той же, да, це... От... з другого боку, давай собі представимо, куди би міг розвиватися Nginx, тобто він самодостатній продукт, ні? У Келсі був класний point про Nginx вчора, коли я був з ним, можна сказати, fireside chat, тому що він фактично відповідав на питання зали. І він якраз наводив Nginx як приклад розвитку монетизації open-source продуктів, що це був самостійний продукт, який в принципі вже покривав все, що треба було. Єдине, що колись до них прийшли і сказали, слухайте, все класно, давайте зробимо API. Бо якось ми змінюємо конфігурацію, кожного разу ходити, дергати Nginx, якось не прикольно, давайте зробимо API, API вже є навіть на тостері. Навіть були якісь pull-реквести, Келсі казав, що були вже pull-реквести від ком'юніті це заімплементувати. Він казав, ні, це преміум фіча, вона є в преміумі, купуйте преміум. І фактично з'являється Envoy, в якому може не бути якихось тих бо знову ж таки, там скільки років Envoy, скільки років Nginx. Може не бути якихось фіч, але там є API, і там, YAML це вже, як я не знаю, це можна казати і як плюс, і як мінус. So, Crossplane is YAML because Kubernetes is YAML, right? You need to propagate YAML to Kubernetes API to do something, whatever that something is. Now, how you generate that YAML, that's a real question, right? And you can generate that YAML by dozens of different ways, right? You can write YAML directly. You can be a person who likes Helm or customize. You might be using CDKs and write things in Go or JavaScript, right? There are dozens of tools that will spit out YAML, right?
It's I don't even think of that. Oh, does that mean that I need to write YAML? No, it means that you can write whatever you want, as long as YAML is the final output propagated to Kubernetes API. Там є і динамічна конфігурація, і статична в Envoy. Да? Envoy написаний на сяк, дуже швидкий, і можна в ньому, і це L4 проксі. Ти можеш від L4 до L7 робити, все що завгодно. Nginx теж на сяк. Не знаю, але в Nginx Lua використовується для своїх скриптів, і це не завжди дуже класно працює, і там є security issues. Nginx, да, класний веб-сервер, але його буде все менше і менше. Слухай, ну вчора Келсі на нашому подкасті про Nginx нам теж наводив приклад. І цей приклад був цікавим тим, що він каже, що те, що сьогодні є інновацією, воно вже реалізовано, наприклад, в Nginx, тому що прокся вже, в принципі, реалізована. Сьогодні Waypoint – це теж проксі, теж самий проксі, але на Envoy. On the other part around like Istio and ambient mesh, I remember talking years ago about Istio and I was like, listen, it's too complex. I remember when Istio went from microservices to a monolith. I was like, you see this, guys? Instead of installing 5 Istio pieces, there's now one binary. And if you read the release notes, it's like now Istio has one binary, back to monolith. Why? Because it's easier to manage, easier to upgrade, more performant because you're not talking over the network. We went backwards to go forward. And when you think about ambient mesh, again, we were experimenting with this idea. One sidecar per app. It looks cool on paper until you have 1,000 instances that are now doubling their CPU and memory costs so you can run a sidecar. And then the people from back in the day, you're like, yo, when I was running Nginx, you put one Nginx over here, and you make all the apps go to the one Nginx, and you only need one Nginx for like 500 servers. So you say, hey, what is ambient mesh doing? Wow, you're taking one and you're putting it over here and then you're redirecting traffic. It looks very familiar as the past. So this is why I always say, focus on the fundamentals because they're gonna always be there. And just because an open source project presents an idea doesn't mean it's right. It's just an experiment. And we'll try it, and if it doesn't work out, we will go back to the fundamentals. And I think that's what happened in the case of Istio. So when you hear ambient mesh, just say, hey, stop saying buzzwords. Tell me what it's doing. Draw it on paper. And I look at it, and I say, it looks like Nginx to me. And they say, yeah, we're going back to the old proxy, and then only when necessary do you add the sidecar. Здається, Джон Девіс його звати. Була презентація дуже класна на Config Management Camp про те, що вся ця технологія ходить, ну в нього був, оскільки це Configuration Management Camp був, там був приклад про Configuration Management, що от ми спочатку такі, так, самим конфігурувати важко, напишемо DSL, написали DSL, потім такі, ні, DSL це погано, він не not extendable, там пропати, not extendable, давайте напишемо шеф, будемо писати все на рубях, класно. Потім такі, ні, писати на рубях, всі пишуть говнокод, вибачте, давайте якийсь новий DSL. І воно отак от ходить по колу. І я думаю, що тут так само, бо теж Келсі казав на своєму ферсі-чаті, що йому задали дуже класні питання. Там якраз вийшов хлопець, ну він там представився, що йому 26 років, і він якраз питав, що от мені дуже цікаво вся ця CNCF, весь цей лендскейп, вся ця двіжуха, мені дуже цікаво, я хочу якось з цим працювати і сюди контриб'ютити. Але я не знаю, за що, з чого почати, за що хвататись. Я заходжу, і в мене там десятки стендів, десятки всього. Яка ваша порада, з чого мені почати? Ну і Келсі каже, що почни з якихось фундаментальних штук, тому що воно не змінюється. І там була, ну і він якраз про це каже, що ага, я їх питаю, а що ви робите? Він такий, ну дивись, ми от можемо робити код, і це сандбокс, і воно ізольовано, а потім ми дамо тобі штуку, там ти зможеш зробити це. Він такий, ну в мене вже є ця штука, це називається комп'ютер. Не знаю, можливо, AI буде якимось наступним. Поки що я бачу це більше як такий, як штуку для автоматизації тупої роботи. Да? I mean, I think this is the same example. So to your ChatGPT question, I think I had a tweet and I was saying, if you're using ChatGPT to generate Kubernetes manifests, that's how you know you're working at the long level of abstraction. We don't need to be generating YAML files. YAML is the assembly of Kubernetes. That means we need higher level construct. So if you find the right set of patterns, whether you create a whole framework like Knative,
or you use something like a Helm chart, or maybe it's Pulumi. But it just tells you that we should need a standard library now. We shouldn't have everyone doing low-level details. So instead of asking a developer to use ChatGPT to generate pod disruption budget, deployment object, ingress, service, that's too much. Maybe you need a new type that encompasses all the right things, but only exposes the parameters that a human needs to make. Right now, we're asking people to do a bunch of things that are not necessarily the most important thing a human needs to know, like the structure of a YAML file. That's not important. That's for the machine, not for the human. So in our new abstractions, they don't even need to be YAML. So ChatGPT is definitely a good way to deal with something where you are guessing and you're not quite sure. Of course, you're gonna have to double check it, but what it really tells us is that we need something higher level. We need something that has a clean API that says the only thing that we're exposing are the decisions you need to make. So there's no need to try to predict or guess. You fill in the blanks of the 4 or 5 fields that matter, and then the compiler will do the rest and generate the things that the machine needs. So that's the way I think about things like ChatGPT when it comes to infrastructure as code. AI дуже швидко розвивається. Якщо так подивитись, от давайте подивимось, 10 років тому технології почали швидко розвиватись. Да? Раніше про AI казали, та це років через 30 він там людей замінить. А AI почав розвиватись останні роки 3 активно. І вже які результати. І тому це буде не через 30 років. Я думаю, що через кілька років вже буде в нас великий прогрес, де людей багато де замінить. AI. Вона вже заміняє. Вона сертифікації ChatGPT зміг стати більше по Амазону і не лише. І багато задач вже автоматизуються. Тот же на GitHub пише юніт-тести. За дева може розпізнати код, проаналізувати код і мову програмування, паттерни і запропонувати імпрувменти. Тобто ми вже в цій сфері. Воно дуже буде швидко розвивати. Bunch of wrapper functions around the API. So the API is just a gRPC server running on Spot with some provided protobufs. These protobufs you can just use to talk to Spot, and from there it is fairly simple. Go there, do something, or localize yourself, or as I'm doing right now, the tablet also is just using the API to control it. Але знову ж таки, знаєш, якщо повертатись до генеративні нейромережі, це ж такі 70-ті роки, да? Просто в нас не було, можливостей. Це зараз у нас є комп'ютер, у нас є супершвидкі GPU, у нас є здоровенні датасети, і ми можемо це все так натренувати, що воно дійсно, ти пише тести, підказує код, і це дуже круто. Я вважаю, що це дуже круто, тому що іноді, знаєте, там ясно, що всі хочуть сказати, от ми там працюємо з cutting edge technology і так далі, але іноді треба написати makefile. І ти сидиш і починаєш згадувати, а як в makefile зробити condition. І якщо буде якийсь умовний AI tool, там, не будемо називати, що завгодно, ти можеш просто написати камінь там, а зроби мені тут if condition, і він тобі його зробить. Вчора на демо було. Вони просто пишуть, гаси мені там сервіс. І хоп, все, і от зробити... От я це робив з Google Assistant просто на API. Тобто для цього AI не треба, щоб погасити, а от складніше. Що ще б я хотів би сказати, от якщо подивитись на open source технології, той же там Waypoint, Envoy, да, по факту ком'юніті, вони, Google і інші великі компанії, вони тестують різні речі і пробують їх імплементувати з тим же Istio. Взлетить чи не взлетить той Waypoint? Вони його законтриб'ютали, почали розвивати. Але він може через рік звернути цей проєкт. Да? Тобто, але ком'юніті дуже багато вкладає, розвиває, і це іде дуже швидко. І от якраз KubeCon – це те місце, де можна почути тренди, поспілкуватися з класними людьми, як я і казав до цього. Да, і тут, наприклад, є Віктор Фабрик з кросплейна, розробник головний Istio з Гугла. При тому, що я колись репортив баги, і він в мої баги по Istio відписувався. Тобто, і ти можеш підійти поспілкуватися з цими людьми вживу. І це просто кайф. Це дуже круто.
Ukraine. Thank you for your supporting actually. Oh, our pleasure. Yeah, of course. So looking at manifest misconfigurations, RBAC, entitlement access misconfigurations, and image vulnerability scanning, tying those all together to help you correlate and attack the biggest problem first rather than playing whack-a-mole across all the silos. For every booth scan, we're donating money, $10 per badge scan, to Ukraine Friends, an organization that's helping out lots of different parts of the Ukraine, including donating laptops to children who need to learn during wartime. We are a Kubernetes security startup that is responsible for a real-time solution, right? So a lot of the workloads that run on Kubernetes, they don't last longer than 5 or 10 minutes, right? And these periodic scanners that scan every hour or 24 hours, they're going to miss these workloads, right? And these workloads could be nefarious. They could be doing, anything they wanted. They could be sniffing the Kubernetes API and getting all your secrets. You just don't know. Entitlement access misconfigurations and image vulnerability scanning, tying those all together to help you correlate and attack the biggest problem first rather than playing whack-a-mole across all the silos. Right, and the important thing for us from a security standpoint is to be able to see everything that's going on and be able to provide you with real-time data and analytics for you to start debugging what's going on in your Kubernetes cluster. Так, друзі, ситуація наступна. Коли ти шериш контакти, наприклад, з бізнес-партнером, або навіть як от тут ми на бустах з людьми спілкуємося. No, Ukraine. It's fine. Ukraine. Why Russia? Slava Ukraini. I don't know. It's Google that told me it's Russian. I don't know why. We're looking for something that can govern Russian to English. It's not me. Вони відкривають у веб-браузері LinkedIn свої контакти і таке інше, і автоматично Google пропонує перекласти цю сторінку російською мовою. І вони питають, а ви з Росії? Ми кажемо, ні, ми з України, але ж воно мені пропонує перекласти на російську. What the fuck. І давайте у Юрія спросимо, він каже, що є якась така фішка, яка може це нам допомогти вирішити. Я не певний з приводу Гугла, був цілий мануал десь в Твіттері, я знаходив. Там штука на самому LinkedIn яка, що якщо ви створювали свій профайл дуже давно, я, наприклад, свій створюю, вже навіть не пам'ятаю коли, скоріше за все ви це робили російською мовою, тому що, а чому би і ні. І якщо ви так робили, вона прописується як основна, і навіть якщо ви потім робите профайл англійською, все заповнюєте англійською, у вас все одно буде основний профайл російською мовою. І щоб це змінити, там був цілий... Треба буде знайти, треба буде погуглити, був цілий флоу, як перевести, як зробити англійську версію основною і видалити потім російську версію. Друзі, якщо ви знаєте, як це зробити, пишіть в коментарях, допомагайте ком'юніті. Слава Україні! Що ми робимо сьогодні вночі, ввечері? У нас зараз є 2 інвайти на 2 великих паті. Це від Palo-Alto і Кашпорта одне, і інше від GitLab. До GitLab у нас є багато питань по зміни їхньої прайс-моделі. Вони дуже сильно підняли кости зараз. І там інші питання. Саме тому вони і проводять цю вечіринку, мабуть. Можливо. Але ми, може, і до стенду підійдемо. А інший івент, там буде кешпорт, і це інфраструктура за код. Це наша робота, і потрібно, можливо, і туди піти. А Palo-Alto security vendor. Хоча також не дешевий. At least it constant. Number. Yeah, you can make it. The number 5 lives. Quadrados? No.